110-й дитсадок у Корабельному районі. Від ранку тут кипить робота. Портовики катери встановлюють нові ворота. Старі, розповіла завідуюча дитсадка, прослужили піввіку і потребували заміни. Про морський спецпорт і його роботу з благоустрою району чули давно, тому вирішили звернутися саме до них. Нам допомагає порт катера у заміні воріт, тому що вони вже вийшли із свого ладу. І ми дуже вдячні адміністрації, колектив, батьки, всім робітникам, які зараз працюють у нас. Особлива подяка керівному складу. Для Людмили Андрейченко це перший приклад співпраці з портовиками, але впевнена, не останній. А от хто вже давно працює з нікатерою, так це голова Корабельної райадміністрації Олександр Цуканов. Розповів, до 75-ї річниці перемоги вирішили відновити пам'ятні знаки у районі. Усього їх 15. Своїми силами зробити цього не вправі, пам'ятники не на балансі адміністрації. Тому звернулися до місцевих підприємців. Те, що там можна підкрасити, підбілити, десь покосити. Это администрация и департамент, эти работы, департамент ЖКХ всегда выполняют, но на ремонт средств в бюджете не было заложено, к сожалению, а мы как администрация не можем их потратить, потому что они не находятся у нас на балансе. Поэтому было принято решение обратиться к предприятиям, которые откликнулись и отремонтировали памятные знаки. Загалом відгукнулися три промислові гіганти – завод «Океан», Миколаївський тепловозоремонтний завод та морський спецпорт «Нікатера». Останній взявся відремонтувати два пам'ятники – «Скорботна мати», що біля Жуківського кладовища, та «Воїнам-визволителям» біля комплексу басейнів «Водолій». На цих фото видно, як виглядав монумент «Скорботна мати» до реставрації. Після тижня напруженої роботи він уже як новий. По даному пам'ятнику була облучена штукатурка, было где-то кое-где переложили плитку, где-то положили новую плитку, где-то переложили, восстановили памятные доски, мемориальные доски погибшим воинам и выполнили другие строительные работы, которые необходимы. Мы выделили людей, выделили свои строительные материалы, своими силами Нікатера полностью восстановила памятник и сделала все необходимые работы. На черзі памятник воинам-визволителям. Його, зауважив Анатолій Дворник, відреставрують після Дня перемоги.